обслуговування. Скажіть мені, будь ласка, ви з мережами масового обслуговування або з системами масового обслуговування десь зустрічалися протягом вашого попереднього навчання? Тобто маєте уявлення, що собою представляють ці мережі? Скоріше за все, ні. Не було у Ну, нас таких тоді, дисциплін. ну, в принципі, це могло бути де могло бути? В моделюванні систем, якщо у вас було в системному аналізі або аналізі систем, що ще в теорії систем, або загальна теорія систем, щось типу такого, ні? Ну, добре, тоді ми сьогодні з вами, це взагалі добре, бо прямо зараз поговоримо про те, що таке я собою представляють мережі масового обслуговування, які типи цих моделей існують, або які ми будемо розглядати, і коротко зупинимося на ось цих на основах дискретно-подійного моделювання, тобто в контексті, що собою представляє система масового обслуговування з точки зору імітаційного моделювання. Так? Ми з вами говорили, що представлення про будь-який процес функціонування системи або роботи системи, для того, щоб її змоделювати, нам необхідно її представити у формальному вигляді, тобто відтворити за допомогою формальних засобів. Так? І також ми з вами розглядали типові. Ну, тобто відомі формальні системи, які існують на сьогодні, так? Там ймовірності, автомати, системи масового обслуговування також сюди відносяться. Тобто ось ці схеми, які прийнято застосовувати для моделювання різних типів систем, так? Тобто, щоб не з нуля придумувати якісь формальні підходи для опису цих систем, а можна вже застосувати якусь відому схему, за допомогою якої ми можемо формально представити процеси, які протікають в досліджуваній системі. Так, зрозуміло, що таке застосування, воно нам, як дослідникам, дає можливість застосовувати ось цей весь досвід, який, в принципі, був накопичений під час дослідження ось цих типових схем, так, і в принципі, використовуючи ці типові схеми, ми можемо якось для себе більш конкретно з'ясувати особливості функціонування тої чи іншої системи, яку ми досліджуємо, уточнити якісь значення параметрів, які будуть характеризувати ось алгоритм функціонування системи. І, в принципі, за допомогою цих типових схем, до яких і відносяться системи масового обслуговування, наша задача моделювання може набути якогось конкретного змісту, і ми можемо більш ясніше для себе зрозуміти ті складові елементи системи, які нам потрібно врахувати під час моделювання. Зрозуміло, що найбільш формальним представленням будь-якої системи, об'єкту, процесу, це є представлення її у вигляді математичних формул. Менш універсальним, але найчастіше застосовуваним, це є представлення процесу у вигляді схем. Знову ж таки, схеми, які будуть відображати елементи системи, структурні зв'язки між ними. В контексті саме функціонування дискретних систем найбільш поширеними серед ось цих спеціальних засобів формалізації є мережі масового обслуговування та мережі Петрі. І, в принципі, з мережами Петрі ми з вами також пізніше трохи будемо знайомитися. Яка між ними, в принципі, різниця? Мережі масового обслуговування, вони призначені більше для опису процесів якихось обробок, так, для виробничих процесів. Вони можуть описувати, за допомогою них можна описувати бізнес-процеси. Тобто, мережі масового обслуговування в порівнянні з мережами Петрі, вони є більш обмеженим класом. Мережі Петрі, вони більш могутній засіб для формалізації дискретних процесів. За допомогою них можна описувати системи з досить складними зв'язками, в тому числі і управляючими. Однак, в принципі, зрозуміло, що чим складніші зв'язки ми можемо описувати, тим складніше для реалізації сам підхід цього застосування.
Так, в принципі, засоби формалізації функціонування дискретних систем у вас представлені у вас на слайді. Так, це мережі масового обслуговування. Сьогодні говоримо про них, і мережі Петрі. Мережі масового обслуговування вони бувають розімкнуті, замкнуті з блокуванням маршруту. Поговоримо про це трошки далі. Ну і коротко зупинимося. Ну так, охарактеризуємо мережі Петрі. Це те, що ми будемо розглядати на наступних наших заняттях. Це мережі Петрі з часовими затримками, з конфліктними переходами, з багатоканальними переходами і з інформаційними зв'язками. Сьогодні мережі масового обслуговування. Давайте дамо визначення, що собою представляє стохастична мережа масового обслуговування. Це сукупність взаємозалежних систем масового обслуговування, в якій об'єкти, що обслуговуються, з визначеної ймовірності переходять з однієї СМО в іншу. Тобто мережа масового обслуговування складається з окремих систем масового обслуговування і призначена для того, щоб обслуговувати так звані заявки або вимоги, за традиціями, що склалася в теорії систем масового обслуговування. В принципі, існує ціла теорія, яка направлена саме на дослідження, розвиток, оптимізацію систем масового обслуговування. І в цій теорії прийнято, що всі об'єкти, які заходять в систему масового обслуговування, ми будемо називати вимогами. Ну, ще іноді я їх називаю заявками. В принципі, це будуть рівнозначні поняття, якщо десь у мене там під час лекції це означення я озвучу. Так, будемо говорити, що в загальному мережі масового обслуговування вона буде складатися з окремих систем масового обслуговування, і вона призначена для того, щоб обслуговувати певні об'єкти. Ці об'єкти будемо визначати, ну, будемо називати вимогами. Немає різниці, що саме буде під собою представляти об'єкт, який потрібно обслуговувати. Нас це не цікавить. Нас цікавить, будуть цікавити інші параметри, які трошки далі згодом поговоримо. Отже, ми маємо розімкнуті, замкнуті і мережі масового обслуговування з блокуванням маршруту. Зрозуміло, що вимоги, які надходять у розімкнуту мережу, вони, в принципі, надходять ззовні, і після обробки вони також залишають її. Тобто це такий транзит, і ззовні вимоги заходять, вони проходять обслуговування і виходять з цієї мережі, ніде ми їх не фіксуємо, ніде вони не залишаються. Якщо говорити про замкнуту мережу масового обслуговування, в таких мережах деяка кількість вимог, вона весь час знаходиться в самій мережі, вона може, ці вимоги вони можуть переходити з однієї СМО, тобто системи масового обслуговування, до іншої, але вони ніколи не залишають дану мережу. Тобто вони функціонують по такому замкнутому циклі. Так? Вони постійно перебувають в даній системі. І, в принципі, і з блокуванням маршруту – це такий вид мережі масового обслуговування, в яких передбачено блокування маршруту, яке здійснюється за певним правилом. Далі ми трохи детальніше саме про цей тип мереж будемо говорити. Як же працюють мережі масового обслуговування? В принципі, вони функціонують за досить простим правилом. Вимоги, які надходять на обслуговування, вони будуть проходити послідовно одну за одною або паралельно в залежності від структури мереж масового обслуговування. Ну, в загальному вони будуть проходити одну за одною систем масового обслуговування. Коротко будемо говорити СМО, щоб постійно це нагадувати, згідно визначеного маршруту, тобто згідно правилу, які там ми для себе визначимо під час ось проєктування або формалізації цієї моделі. Так, на вході кожної системи масового обслуговування вимога намагається зайняти один вільний пристрій з декількох паралельно функціонуючих. Тобто в нас в системі є пристрої, які відповідають за обробку вимог. І якщо вимога надходить в нашу систему, вона намагається при надходженні в цю систему намагається зайняти один з вільних пристроїв, який в даний момент, коли вона надійшла,
не займається обробкою там іншої вимоги, яка надійшла до неї, так? Правила, за яким вимога обирає той чи інший пристрій за умови, що вони вільні, може бути вказано окремо у відповідності до процесу функціонування реальної системи. Тобто, в залежності від того, з якою системою, яку систему ми формалізуємо за допомогою ось цих систем масового обслуговування, ми можемо прописувати правила, які будуть відображати цю систему. Так? Тобто ми можемо вказати, наприклад, що ймовірнісний вибір того чи іншого пристрою. Тобто, наприклад, вказати, що з ймовірністю 80% вимога, яка заходить в цей момент, вона буде займати, наприклад, пристрій, по якій буде працювати на обробку вимоги в головному, наприклад, каналі, і там 20% вона буде переходити там, наприклад, на резервний канал, якщо він передбачений у випадку, наприклад, коли там пристрій по головному каналу буде перевантажений. Або ми можемо сказати, що вимоги, які будуть надходити до системи, вони будуть нерівноправні. Тобто одні вимоги будуть мати пріоритет над іншими. І тоді, наприклад, вимога, яка і має пріоритет, вона буде там надходити автоматично, наприклад, на обробку, так, і не потрібно там чекати. Тобто ось ці всі основні моменти, вони будуть залежати від тої системи, яку ми моделюємо, і вони всі прописуються на етапі формалізації, на етапі моделювання системи, так. І останній момент, який потрібно обговорити, це якщо всі пристрої однакові, тобто якщо ми не прописуємо якісь особливі правила щодо обробки цих вимог, так, якщо ми говоримо, що всі пристрої працюють однаково, і на всі пристрої з однаковою ймовірності наша вимога може потрапити при заході в нашу систему, то вимога буде вона буде потрапляти на той пристрій, який буде вільний в той момент, коли вона буде до нього звертатися. Тобто вимога починає перебирати всі пристрої один за одним. Якщо перший, там, наприклад, виявляється зайнятий, перший вільний, і вона до нього заходить на обробку. Якщо ж в момент надходження вимоги до системи всі пристрої виявилися зайнятими, то якщо в системі передбачена черга, вимога направляється в чергу, тобто це такий блок, де вона буде накопичувач вимог, в якій вона буде чекати свого часу на обробку до тих пір, поки не звільниться хоча б один пристрій і не настане її черга надходити на обробку. Або якщо черга в такій системі не передбачена, вимога може залишати мережу масового обслуговування і вважатися такою, що не була обслуговано, тобто що не пройшло обслуговування. Це, знову ж таки, залежить від того, який процес ми з вами моделюємо і яка система нам потрібно змоделювати, щоб вона там відповідала певним реальним процесам. Тепер давайте більш детальніше зупинимося на ось цих ось елементах мережі масового обслуговування. Ми їх проговорили, однак, в принципі, системи масового обслуговування прийнято представляти у вигляді схем. Це наглядніше, в принципі, і зрозуміліше, чим давати ось це описове значення. Врешті-решт, у нас же формальне представлення. Формальне представлення – це або математичне, або схематичне. Тому при графічному представленні ось мереж масового обслуговування або систем масового обслуговування користуються наступними позначеннями. Вони у вас винесені на слайді, так, і вони, в принципі, перед вами. В нас є обов'язково канал. Канал, який буде позначати пристрій обслуговування, тобто обов'язковим елементом будь-якої СМО, є пристрій, який буде обслуговувати наші заявки. Якщо немає пристрою, в принципі, немає сенсу в цій СМО. Далі, може бути або не може бути черга, тобто той накопичувач об'єктів в наших вимог, які будуть надходити в вимогу в нашу систему. І якщо всі пристрої обробки зайняті,
вони будуть в цих об'єктах, тобто в цих накопичувачах, зберігатися. Для них також може бути прописані якісь свої правила, на них також можуть накладатися якісь обмеження, але про це трошки згодом. Зазвичай вони позначаються наступним чином. Далі. Стрілочкою ми позначаємо маршрут слідування вимоги, тобто вказуємо, з яким напрямком, з якою послідовністю в нас вимоги будуть заходити в нашу систему і за яким чином вони будуть оброблятися. Якщо ми маємо декілька пристроїв на обслуговування, так, ми будемо говорити про те, що в нас багатоканальна СМО, тобто СМО, яка має більше, ніж один пристрій, тобто більше обслуговування, тобто більше, ніж один канал. І тоді в цьому випадку графічно ми будемо представляти нашу систему наступним чином, так, і в нас буде якесь паралельне з'єднання, яке буде подавати нам паралельну роботу двох різних каналів, а по факту двох різних пристроїв для обробки. Якщо в системі масового обслуговування передбачення блокування маршруту, то, в принципі, схематично воно буде позначатися за допомогою ось такої стрілочки, так, в пунктирної стрілочки, яка буде вказувати на те, що в даній точці нашої СМО може виникати блокування маршруту, коли система, наприклад, переходить в режим очікування, і, якщо, наприклад, всі пристрої обробки зайняті, черга зайнята, і вимога просто не може нікуди, вона вже зайшла в нашу систему, однак вона не може далі рухатись ні в чергу, оскільки черга або не передбачена, або повністю зайнята, ні на наступний пристрій, вона може просто залишатися в тому пристрої, в якому вона наразі перебуває, тим самим блокуючи маршрут. І розгалуження маршруту. Маршрут також будемо позначати за допомогою певних символів, так, і обов'язково для одного з маршруту, якщо їх два, або для декількох, якщо їх більше, вказується ймовірність проходження вимоги тою чи іншою гілкою. Тобто досить такі прості схематичні представлення, які, в принципі, допомагають візуально представити ось це проходження вимог через всі етапи обробки, так і тим самим представити ось цю дискретну систему, яку нам потрібно змоделювати. Так, йдемо далі. Черга, так? Поговоримо трохи про ось ці елементи, які я озвучила, і більш конкретніше на них ми зупинимося. Черга в СМО, вона обов'язково одна. Тобто не в мережах масового обслуговування. В мережах масового обслуговування черг може бути стільки, скільки СМО входять до неї. Однак конкретно в кожній СМО може бути обов'язково лише одна, або взагалі її може не бути. Цієї черги. Кількість місць в черзі може бути обмежена, якщо ми накладаємо якісь певні обмеження на цю чергу, або не обмежена, якщо ми говоримо про те, що система може справитися з будь-якою інтенсивністю вимог, які над нею надходять, і немає потреби там їх десь накопичувати, зберігати. Тобто система справляється, і, в принципі, там 99% вимог, які надходять на цю систему, не отримують відмови. У цьому випадку ми говоримо, що черга є необмежена. Тобто, коли нам не потрібно встановлюватися якісь обмеження. Якщо в реальному процесі не виникає проблем з наявністю вільного місця в черзі, то при моделюванні така черга може вважатися необмеженою, навіть якщо у ній у місці декілька. Тобто, якщо система оптимізована і ніде не відбувається ось це перенакопичення вимог в черзі, а просто рівномірно потік заявок проходить через кожний канал,
ніде не зберігаючись там і не виникають ось ці блокування маршрутів, ми можемо вважати, що обмеження на такі черги не накладаються, і вони є також необмеженими. Так, і останнє, про що треба сказати, ми обмеження вводимо в тому випадку, коли нам потрібно моделювати ситуацію, коли в даний момент вимога не може бути прийнята у СМО. Тобто, коли в нас виникає ось цей момент накопичення, і нам потрібно в імітаційній моделі врахувати, що при роботі системи можуть виникати ось такі моменти. Тоді в цьому випадку ми можемо накладати якісь обмеження. Ми можемо накладати обмеження на чергу по кількості вільних місць. І також ще є один варіант, коли на чергу накладається обмеження на час перебування вимоги в цій черзі. Тобто ми можемо сказати, що вимога, яка зайшла в систему СМО, потрапляє в чергу і там перебуває в ній 20-30 хвилин, і далі, якщо вона не потрапляє на обслуговування, вона просто знову отримує відмову. Так, такі моменти також є. Далі, знову ж таки, мережа масового обслуговування, воно може мати деякі ускладнюючі елементи, такі як декілька типів вимог, коли в систему заходять вимоги з різною, наприклад, пріоритетністю або різного виду вимоги, які будуть по-різному проходити маршрут обслуговування. Мережі масового обслуговування можуть мати розгалуження, якщо в нас передбачено декілька паралельних процесів. І тут в цьому випадку ускладнення полягає в тому, що потрібно прописати ось ці моменти, як вимога буде діяти, коли вона дійде до місця розгалуження, тобто прописати ось ці правила, за якими вимога буде надходити в ту чи іншу гілку. Блокування маршруту також ускладнюють системи масового обслуговування і ось ці різні складні правила упорядкування вимог в черзі, не обов'язково лише обмеження. Там можуть накладатися певні правила, наприклад, якщо ми працюємо з вимогами різних типів, вони по-різному можуть формувати чергу, наприклад, вимоги з вищим пріоритетом, які надходять пізніше, вони можуть автоматично переставлятися на початок черги, щоб першими вийти з черги на обслуговування. Тоді це також дає ускладнення. Давайте проговоримо, що стосується, наприклад, декілька типів вимог. Вони вводяться в тому випадку, якщо нам потрібно розрізняти час обслуговування в пристроях різних типів вимог або розрізняти маршрут слідування. Тобто, якщо в нас є декілька вимог, вони будуть йти зовсім різними шляхами на обробку, нам потрібно прописати, яка вимога куди буде слідувати, на який пристрій обслуговування. Розгалуження маршруту також воно вимагає визначення певної ймовірності, тобто обов'язково потрібно вказувати, з якою ймовірністю вимога піде на той чи інший маршрут. Якщо ми не вказуємо це окремо, конкретно, не конкретизуємо цей момент, мається на увазі, що всі маршрути будуть рівноймовірні і вимога може обирати між всіма маршрутами з однаковою ймовірністю. Зрозуміло, що сума ймовірності в місці розгалуження маршруту, вона повинна складати одиницю, і тому на одній з гілок розгалуження допускається, що ми цю ймовірність не вказуємо, якщо ця ймовірність прописується для кожних інших гілок при розгалуженні. І два таких ще моменти – це блокування маршруту. Ми говорили. Далі ми ще поговоримо взагалі про самозблокування маршрутом окремо, винесено так, і декілька типів вимог. В принципі, те, що я озвучила.
Приклад мережі масового обслуговування, він у вас наведений на слайді, так, ми можемо таку незначну таку схему, вона є не досить складною, так, однак можемо її проговорити. Отже, це ми маємо мережу масового обслуговування, вона складається з трьох систем масового обслуговування, яке буде відповідати трьом каналам, які в нас тут визначені. Так? У нас є канал 1, це буде SMO1, канал 2, це буде SMO2, і канал 3, це наша буде SMO3. Система масового обслуговування номер 3. До першої СМО в нас об'єкт або наші вимоги будуть заходити на, з деякою інтенсивністю льямбда, тобто ми будемо визначається зазвичай ось цей параметр з інтенсивність надходження вимог до системи, де вона в принципі буде заходити в нашу першу СМО і буде обслуговуватися нашим першим пристроєм, тобто К1, вона буде обслуговуватися з певною інтенсивністю. Тобто наш пристрій, він буде характеризуватися деяким значенням μ1, який буде характеризувати, з якою інтенсивністю там, вимог до одиницю часу наш пристрій буде обробляти ті об'єкти, заявки, які будуть надходити до нього. В нас на СМО немає ніякої черги, тому ми говоримо, що якщо вимога надходить в момент, коли наш пристрій зайнятий, він не може прийняти нічого на обробку, оскільки він вже в процесі обробки. В такому випадку ми маємо тут відмову. Тобто на цьому етапі в нас виникає перша відмова, коли вимоги, які надходять під час зайнятого пристрою, вони не можуть зайти в нього, і відповідно вони відхиляються системою і вважаються такими, що не були обслуговані, що не пройшли обслуговування. Ті об'єкти або вимоги, які пройшли успішно, були обслужені у першому пристрої мережі масового обслуговування, вони надходять на другу СМО. Що ми маємо для другої СМО? В нас тут вже є два канали, тобто для другої СМО передбачено два паралельних канали, так? Якщо і в принципі в нас вимоги, які заходять до другої СМО, вони можуть пройти як по першому каналу, так в принципі і по другому. Якщо в момент надходження вимоги до другої СМО обидва канали зайняті, в нас передбачено для другої СМО черга. Тобто деяка черга, позначимо її Q, так? Відповідно до цієї схеми обмеження на довжину черги для другої СМО не вказується, тому в принципі вважається, що кількість об'єктів, які може бути одночасно знаходитися в цій черзі, може бути достатньо великою, тобто вона є необмеженою. І відповідно, знову ж таки, ми маємо деяку інтенсивність обробки для другої СМО, тобто інтенсивність, якою буде в нас відпрацьовуватись ці два канали, вимоги, які пройшли першу СМО, пройшли нашу чергу і надійшли до наших пристроїв на обробку. Після того, як в нас система успішно, друга система успішно відпрацювала нашу вимогу, вона буде намагатися потрапити до третьої СМО. І об'єкт або вимога, вона потрапляє на обслуговування в канал третьої СМО. Зрозуміло, якщо в нас буде вільний ось цей наш третій пристрій, який буде входити до цього каналу. Якщо ж тут маршрут заблокований, тобто якщо в даний момент наш пристрій не вільний, в ньому також є своя інтенсивність, якою воно буде обробляти вимогу, так? Якщо пристрій зайнятий, наша вимога знову потрапляє в чергу. Черга вже для третьої СМО. Але в цьому випадку ми маємо певне обмеження на цю чергу. Тобто вказується деяка максимальна кількість місць, L максимальна. Це означає, що об'єкти, які намагаються потрапити
На до СМО, до третьої системи, в момент, коли пристрій зайнятий, вони повинні зайняти ось цю чергу. Причому чергу вони, оскільки черга в нас обмежена, вони будуть займати її певного моменту, а після того, коли тут вже не залишиться вільних місць, на цьому етапі вимога знову може отримувати відмову, і фактично вимога, яка пройшла в СМО першу, СМО другу, може бути відхилена на третьому етапі, оскільки вона не змогла потрапити до нашої третьої системи, яка передбачена в нашій мережі масового обслуговування. І в такому випадку, навіть якщо вона пройшла першу і другу СМО, вона, в принципі, буде знову ж таки вважатися такою, що не пройшла обробку. Далі, якщо вимога успішно пройшла чергу, пройшла на обробку до третьої системи, вона, в принципі, після цього виходить із нашої системи. Система в нас відкритого типу, тобто вимоги надходять назовні, і, в принципі, вони виходять кудись там далі, куди нас не цікавить. Єдине, що в нас тут вказується певна ймовірність, так? І про що вона нам буде говорити? Вона нам буде говорити про те, що з ймовірністю 1/10 вимоги, які пройшли третю СМО, будуть повертатися для додаткової обробки. І відповідно з ймовірністю 9/10 вимоги, які закінчили, пройшли всі три етапи, вони будуть вважатися такими, що успішно пройшли обслуговування і назавжди там залишати нашу мережу масового обслуговування. Такі повернення на додаткову обробку, вони зустрічаються в тих системах, в яких передбачені пункти контролю якості. Тобто в даному конкретному прикладі ми говоримо про те, що з ймовірністю 9/10 об'єкти, які будуть проходити перевірку якості в дані СМО, вони будуть успішно проходити її і будуть виходити з системи. І з ймовірністю 1/10 в результаті перевірки буде виявлятися, що об'єкт там пройшов обробку неякісно і потребує додаткової там якоїсь обробки. І в цьому випадку знову буде повертатися наша вимога до черги на вхід до другої системи масового обслуговування. Тобто ось такий основний, простий приклад. Не обов'язково всі ці елементи або умови будуть зустрічатися в усіх системах, мережах масового обслуговування, однак, в принципі, вони можуть бути дещо ускладнюватися або дещо спрощуватися. Наприклад, ми можемо не перевіряти якість обробки, так, а просто там 100% всі вимоги викидувати із систем, із мережі масового обслуговування після закінчення проходження трьох систем. Так? Однак, в принципі, в загальному ось в такому плані функціонують там мережі масового обслуговування. Так, і тут потрібно сказати важливе правило, яке воно характерне і важливе для всіх, основним є правилом для всіх процесів масового обслуговування, в незалежності від того, наскільки складною у вас є мережа, наскільки вона є простою, які правила ви для неї прописуєте, які обмеження ви на неї накладаєте. Для всіх цих мереж є головним і основним, і це потрібно пам'ятати. В процесі масового обслуговування вимоги в цих системах, вони не знищуються, вони не з'єднуються з іншими вимогами, вони не розпадаються на декілька вимог. Тобто кількість вимог, яка надійшла в СМО, вона може або бути відхилена в результаті там якихось правил, вона може успішно пройти вимоги, пройти усі процеси обробки і вийти з системи СМО, і вона може залишати якусь частину цих вимог всередині заблокованих пристроїв. Однак всередині системи вимоги не знищуються, вони не з'єднуються, вони не розпадаються. Тобто кількість їх не збільшується, не зменшується. Скільки зайшло, стільки й вийшло. В результаті відмови, в результаті успішного якогось опрацювання
може вийти менше, але тоді ті вимоги, які зайшли і не були оброблені, вважаються такими, що залишилися всередині самої системи. Тобто це основне, основне правило, за яким працюють, функціонують системи даного типу. В загальному давайте проговоримо послідовність дій виконування для формалізації систем засобами мереж масового обслуговування. Тобто, якщо нам потрібно формалізувати ту чи іншу систему за допомогою мережі SMOS, мережі МО, тобто мережі масового обслуговування. Що потрібно виконати в цьому випадку? Перш за все, нам потрібно з'ясувати, що будуть представляти собою ось ці об'єкти обслуговування. Тобто, що буде для нашої системи вважатися вимогами, які будуть заходити до неї на обслуговування. Далі, виокремити елементи процесу обслуговування об'єктів і кожному елементу поставити у відповідність СМО. Тобто, визначити, в яких елементах буде відбуватися обробка тих об'єктів, які будуть заходити на обслуговування, і для кожної елементу розробити свою ось цю СМО з чергою, з каналом, з якимись правилами, за якими вони будуть це все опрацьовувати. Тобто, ну, це на майбутнє, так, але на початку потрібно визначитися, скільки елементів СМО вам потрібно в тій чи іншій мережі масового обслуговування. Далі, для кожної СМО визначити кількість пристроїв та наявність черг. Потрібна вона чи не потрібна, скільки буде там паралельно працюючих пристроїв чи не буде, чи там буде лише один пристрій, ну, ось тут, в ці моменти. Далі, з'єднати СМО у відповідності до процесу обслуговування, тобто визначити, що у вас буде СМО-1, СМО-2, СМО-3. Визначити маршрут проходження об'єкту обслуговування від однієї СМО до іншої, не лише маршрут, ну і, в принципі, правила. Далі, визначити умови надходження в кожну СМО, ймовірність вибору маршруту, якщо це передбачено, можливо, якісь пріоритетність задати для самих об'єктів, тобто прописати ось ці умови. Визначити, чи буде відбуватися у вас блокування маршруту та які умови для цього блокування будуть виконуватися. Визначити числові значення параметрів кожної СМО, тобто визначити інтенсивність, з якою у вас будуть об'єкти надходити, інтенсивність, з якою у вас будуть канали обслуговувати ці об'єкти. Далі, це для чого? Для того, щоб визначити основні параметри зовнішнього потоку на обслуговування, визначити, чи достатню кількість СМО ви прописали, передбачили, чи правильно ви визначили ось ці правила, за якими система буде функціонувати. Можливо, це все потрібно змінювати для того, щоб покращити ці характеристики, значення параметрів самої СМО. І останнє – це визначити стан мережі масового обслуговування на початку моделювання. Тобто вказати, ну, наприклад, в нульовий момент часу, коли починають заходити заявки до мережі масового обслуговування, чи залишалися якісь вимоги з попередньої роботи системи всередині самої системи, чи вона заходить в абсолютно вільні і порожні пристрої обробки. Тобто ось визначити ці основні моменти, які будуть характеризувати початок роботи СМО. Тобто такі основні підходи для формалізації дискретних систем за допомогою мереж масового обслуговування. Далі, мережі масового обслуговування з блокуванням маршруту. В принципі, якщо говорити про блокування, так? Так, коли може виникати блокування? Наприклад, коли канал обслуговування блокується, точніше, канал обслуговування блокується, якщо наступний канал обслуговування зайнятий і зайняті всі місця в його черзі. Або за умови перевищення кількості вимог в черзі основного каналу, блокування резервного каналу знімається. І зрозуміло, що в залежності від того, якою системою ми працюємо, ми
можемо прописувати необхідні нам правила блокування. Давайте подивимося на ось цю схему, яку ми розбирали раніше. Тут, в принципі, в нас може бути два моменти, коли в нас буде... коли в нас вимога може отримувати відмову. Перший момент – це на самому початку, коли в нас вимога заходить в перший канал, в нас тут немає, не передбачена черга. І логічно, і зрозуміло, що якщо вимога надходить, канал зайнятий, процес обробки йде, відмові об'єкту нема куди потрапляти, він отримує відмову. Це зрозуміло. І друга точка, або друге блокування процесу буде виникати при переході нашої вимоги з каналу 2 до каналу 3. Так, ми говорили про це, що третій канал, він має обмеження на чергу. І якщо може виникати ситуація, коли в нас канал зайнятий, тобто відбувається якась обробка тут всередині каналу, черга в нас переповнена, в принципі, ми можемо в цій точці відбувається блокування маршруту. Тобто ми можемо або викидати вимогу з нашої СМО і вважати її такою, що не пройшла обробку. Або ми можемо здійснювати блокування роботи системи в цій точці. Тобто по факту ми будемо мати наступний випадок, коли вимога, яка зайшла до другого каналу, сюди або сюди, вона, в принципі, пройшла обробку, все ок, все чудово, однак їй нема куди далі йти, і системою не передбачено, що вона там, наприклад, залишає мережу, так? Тому в такому випадку при блокуванні в цій точці об'єкт, який зайшов на обслуговування в другий канал, він буде ніби блокувати з собою пристрій обробки другого каналу і буде залишатися в ньому до тих пір, доки тут не виконається повністю обробка або не звільниться місце в черзі. Тобто як тільки звідси вийшла вимога після обробки, тут ця вимога надійшла на обробку, тут звільнилося місце, блокування знімається, і наші два пристрої залишаються вільним, тобто цей або інший. В принципі, тому й говорять, що в принципі блокування – це специфічний стан роботи системи, коли в по факту пристрій вільний, оскільки він, в принципі, виконав свою роботу, пристрій обробки, так? Однак він не може прийняти на свій вхід іншу вимогу, оскільки йому нема куди діти ту вимогу, з якою він вже відпрацював. Тобто блокування маршруту означає, що маршрут слідування вимог у вказаному місці, вказаній точці системи, закритий, і вимога не може слідувати по цьому маршруту до моменту, поки блокування маршруту не буде зняте. Або, наприклад, ще може бути момент, ми тут говорили так, про відкриття резервного каналу. Наприклад, якби ось цей був резервний канал, і в нас, наприклад, блокування маршруту виникало ось тут, і, наприклад, вимога би застрягала десь ось тут, ось, в нас ми могли б прописати там якесь додаткову умову, що якщо цей канал є заблокований, ми знімаємо блокування з резервного каналу, і, відповідно, наша вимога йде там на паралельну обробку. Це, якщо ще один з варіантів роботи саме з блокуванням маршруту. Так, це ж якщо коротко. Не обов'язково ці умови можуть бути прописані для усіх СМО, однак, в принципі, такі моменти можуть зустрічатися в залежності від, знову ж таки, від типу системи. Так, це трохи не сюди, назад. Типу моделей систем масового обслуговування. Давайте поговоримо про теорію масового обслуговування і, в принципі, як працюють з СМО в межах даної теорії. Для позначення моделей СМО часто записують
так званий запис, застосовують запис, запропонований Кандалом, тобто в будь-яку СМО ми можемо представити його, характеризувати такими основними трьома параметрами. Ще сюди іноді додають четвертий, трохи згодом про це скажу. Отже, основні три моменти, які будуть характеризувати систему масового обслуговування. Це X-значення, яке буде визначати розподіл часу прибуття надходження вимог. Тобто в нас все ж таки стохастичні системи можуть, і ми повинні вказати, за яким законом розподілу в нас вимоги будуть надходити до нашої системи. Далі, Y буде вказувати на розподіл часу обслуговування, тобто фактично буде характеризувати вихід нашої системи або характеризувати, за яким розподілом будуть відбуватися обслуговування, як будуть працювати наші канали, наші пристрої для обслуговування всередині СМО. І останньою цифрою вказується кількість пристроїв для обслуговування, тобто скільки в нас в системі СМО передбачено пристроїв на обслуговування. Ще четвертим параметром іноді можна записувати кількість місць в черзі, якщо черга в нас обмежена. Також можна записувати четвертим пунктом значення цих значення черг, тобто місць в черзі. І, в принципі, найпоширенішою моделлю, яка, в принципі, розглядається в теорії масового обслуговування, є модель типу MM1. Зрозуміло, що відповідно до позначення ця модель буде мати лише один пристрій для обслуговування, і в ній процеси розподілу часу надходження, тобто перша буква М та для обслуговування і надходження буде позначатися першою буквою М і буде говорити про те, що розподіл надходження та обслуговування в нас є марківськими. Тобто для такої моделі час між двома надходженнями вимог до системи і час їх обслуговування будуть мати експоненціальний розподіл. Коли ми будемо працювати із експоненціальним розподілом надходження вимог і обробки вимог, ми можемо записати характеристику такої СМО наступним чином, так, MM1. Інший тип, який може бути записаний, так, це моделі DD1. Знову ж таки, у нас один пристрій для обслуговування і ми маємо тут регулярний потік подій з постійним часом між запитами надходження та постійним часом з обслуговуванням, про що, в принципі, говорить нам про те, що і потік надходження, і потік обслуговування, вони є детермінованими і визначеними. І третій момент – це коли маємо змішану систему, коли в нас є регулярний потік надходження вимог, вони опрацьовуються за експоненційним розподілом, обслуговуються, і ми маємо один пристрій для обробки. Так, в принципі, в теорії масового обслуговування аналітичні результати, аналітичне дослідження отримані лише для ось цих трьох моделей, так? Всі інші моделі з іншими характеристиками, з іншими законами розподілу, вони досліджуються способами, методами за допомогою імітаційного моделювання. Тобто їх аналітично прорахувати досить складно. Якщо, в принципі, модель, з якою ви працюєте, вона не відноситься ні до жодної з тих, що ми назвали, так? Тобто, якщо в нас відомості про систему мало, якщо ми не знаємо навіть скільки пристроїв там є, тобто на перших етапах опису системи масового обслуговування, ми будемо застосовувати запис даного типу. Він буде говорити про те, що ми маємо модель з будь-яким розподілом ймовірності випадкових величин і з деякою невідомою нам або невизначеною ще пристроєм для обслуговування. Так. Далі. Зрозуміло, що для того, щоб спрогнозувати поведінку системи в майбутньому,
Нам необхідно визначити ось ці закономірності, визначити або один, або кілька розподілів ймовірності, за допомогою яких буде працювати система. І, в принципі, нам недостатньо в цьому випадку просто використати якісь там необроблені дані, які ми отримали шляхом вимірювання. Ні, нам потрібно на основі цих даних отримати ось цю закономірність, так, і якщо для визначення ось, тобто робочого навантаження системи використовують розподіл ймовірностей, то для аналізу моделювання, результатів моделювання будемо вже застосовувати відповідні статистичні методи для того, щоб отримати певні результати, які ми зможемо проаналізувати і, в принципі, які ми можемо поширити на інші, ну, наприклад, або робочі діапазони тої системи, з якою ми працюємо, або на ті системи такого ж типу і характеристики. Так, то, в принципі, з формальним записом саме ми розібралися. Тепер давайте поговоримо про формулу Літла, тобто перейдемо вже до певних математичних формул, які нам допоможуть визначити основні параметри роботи системи, так? Якими вони будуть характеризуватися. В принципі, в теорії масового обслуговування важливе значення займає саме ця формула Літла. Вона дозволяє, чому? Тому що вона дозволяє обчислювати середню кількість вимог, що знаходиться в системі. І вже знаючи середню кількість вимог, які знаходяться в системі, ми можемо переходити до розрахунку там основних параметрів СМО, якими прийнято характеризувати системи даного типу. Ну і відповідно на основі цих параметрів характеризувати вже ту систему, яка буде відображатися за допомогою формалізації СМО. Давайте розглянемо роботу СМО якогось загального вигляду, так, у вигляді деякого чорного ящика, тобто ми просто вважаємо, нам не цікаво, скільки пристроїв там є всередині, чи є там черги, чи є обмеження, за яким алгоритмом вони там працюють, нам просто треба спостерігати за вхідним потоком і вихідним потоком. І в нас буде ще відповідно до наших спостережень, ми будемо з вами визначати такі основні параметри. Так, ми будемо визначати нашу альфу, позначимо через неї деякий випадковий процес надходження вимог до системи на визначеному проміжку з часу, ну, від нуля, так, як завжди, від нуля до Т. І будемо говорити через альфа від Т, ми позначаємо надходження наших вимог до системи. Далі, якщо є надходження, відповідно, будемо спостерігати вихідний потік вимог із системи. Так, це саме те, що ми спостерігаємо. І будемо мати наш другий параметр, дельта від Т, який буде характеризувати вихідний потік нашої системи, так, на заданому проміжку. І, в принципі, якщо ми графічно це все представимо, ми з вами отримаємо деякий графік, який буде характеризувати вхідні та вихідні випадкові процеси нашої СМО. І з цього графіка ми з вами можемо визначити кількість вимог, які знаходяться з системи в будь-який момент часу. Як це ми будемо визначати? Визначимо через ось цю різницю, так? Тобто від тих вимог, які зайшли, віднімемо ті вимоги, які в нас вийшли, і отримаємо ось це значення в кожний конкретний момент нашого модельованого спостереженого часу. Тобто це буде ось цей показник. І ще ми будемо мати наш нашу четверту характеристику, нашу, якщо я правильно пам'ятаю, гамма від Т, так, це буде в нас визначати ось цю заштриховану площу між тою кількістю вимог, які надходять, тою кількістю вимог, які виходять із СМО, і вона буде визначати заштриховану площу між двома кривами і визначати загальну роботу на проміжку часу
від нуля до Т, яка вимірюється у вимогах за секунду. Тобто вона буде характеризувати роботу, яку виконує наша СМО під час обробки. Тепер, знаючи ось ці основні моменти, ми з вами можемо визначити наступні параметри. Ми з вами можемо визначити інтенсивність надходження вимог до СМО. Це що? Вона буде визначатися як відношення нашого вхідного потоку, так, до нашого загального часу, протягом якого ми спостерігаємо роботу нашої системи. Далі, ми можемо визначити середній час перебування вимоги у системі. Вона буде визначатися як ось ця наша гама від те відношення до загального часу, до загальної кількості вимог, які надійшли до нашої системи, і буде визначати ось цей час в середньому, який вимога буде перебувати у системі. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб далі визначити середню кількість вимог, яка перебуває в системі за на спостереженому проміжку. Так? Взагалі говорять про те, що для того, щоб будь-яка система масового обслуговування, щоб вона працювала, знаходилася в стані рівноваги, тобто працювала рівномірно, потрібно, щоб середній час перебування вимог в системі був більший за середній час її обслуговування. І, в принципі, знаючи ось ці основні параметри, ми можемо визначити, відповідно, чи перебуває система в рівновагі, чи не буде ніде ніяких там цих перенакопичування, блокування і таке інше. Для цього нам допомагає формула Літера. Вона визначає середню кількість вимог, що знаходить в СМО, визначають через інтенсивність надходження та середній час перебування вимоги у системі. Тобто вона нам дає такий вираз, відштовхуючись від якого ми можемо далі вже аналізувати роботу системи масового обслуговування і, в принципі, визначати її основні параметри для того, щоб зрозуміти, чи потрібно нам взагалі її якось покращувати, чи вона оптимально працює, ну, знову ж таки, щоб отримувати ось ці всі характеристики системи. Тобто, якщо ми там ось ці формули, які виведені у вас на слайді, якщо виразимо один через іншу, ми, в принципі, прийдемо до формули Літла. Так. Далі. Давайте розглянемо одноканальну систему масового обслуговування і чим вона буде характеризуватися. І далі трохи зупинимося ще на багатоканальних, коротко зупинимося на багатоканальних СМО. Так, отже, нехай ми маємо якусь одноканальну систему, вона буде працювати, функціонувати відповідно до схеми, представленій на слайді. Так, ми будемо мати вхідний потік, деяку чергу, яку будемо позначати через Q, пристрій обробки, які будемо позначати через ES, і будемо мати вихідний потік. Тоді в цьому випадку, якщо ми через омегу позначимо, де так мої коментарі, середній час перебування вимоги в черзі, так, відповідно до формули Літера, ми можемо знайти середню кількість вимог у черзі. Тобто ми можемо наш вхідний потік, нашу лямбду, яка заходить сюди, помножити на середній час перебування вимоги в черзі. Це в нас буде ось так. Позначимо так, сюди для черги. І, в принципі, отримуємо характеристику, щоб охарактеризувати середню кількість вимог, яка в нас буде збиратися в нашій черзі. Далі. За аналогією, якщо ми позначимо середній час обслуговування вимог в пристрої через X, це сюди, ми отримуємо середню кількість вимог у пристрої обслуговування. Знову ж таки, через формулу Літла будемо мати значення, яке буде характеризувати, скільки вимог у нас в середньому буде проходити через пристрій обробки. І далі, для того, щоб, в принципі, визначити
середній час перебування вимог в системі для одноканальної СМО, вона буде в нас складатися із середнього часу перебування вимог у черзі і, відповідно, середнього часу перебування вимог на обслуговування. Тобто наш середній час перебування вимог в системі для одноканальної системи буде розраховуватися в цьому випадку як сума цих двох параметрів, так? Тепер, знаючи ось ці основні моменти, ми можемо визначити коефіцієнт завантаженості або коефіцієнт використання пристрою для обслуговування, тобто деяке П. Його можна визначити, якщо розділити ось це інтенсивність надходження наших вимог до системи, тобто нашу лямбу, на швидкість обслуговування цих вимог у пристрої. Так? Тобто ми отримуємо такий вираз, де, в принципі, пам'ятаючи, що швидкість обслуговування цих вимог у пристрої, вона буде обернена до нашого середнього часу обслуговування вимог в пристрої. І, відповідно до цих параметрів, ми можемо розрахувати коефіцієнт завантаження, а по факту це ймовірність того, що під час надходження вимоги до системи пристрій для обслуговування буде зайнятий. Тобто ось ці основні моменти. Далі, знаючи ці основні формули для розрахунків, ми, в принципі, їх можемо застосувати для того, щоб розрахувати основні характеристики для будь-якої моделі СМО, будь-якого заданого типу. Так? В загальному скажемо, що, наприклад, якщо в нас є СМО деякого типу GG-TIN, так, де в нас є один пристрій на обслуговування, однак не визначені ось ці закони розподілу для обробки і надходження наших вимог. Тобто при довільному законі надходження та обслуговування вимог, середня кількість вимог ми можемо розрахувати за наступними формулами. Тобто ми можемо їх розрахувати, скориставшись нашими параметрами, які ми визначили раніше, так, нашим значенням середнього часу перебування вимог в пристрої на обробки, так, середній час перебування вимог в черзі. Ми можемо також тут застосувати коефіцієнт завантаженості і також важливим елементом для характеристик одноканальної системи масового обслуговування є параметр С. Це коефіцієнт варіації, він буде характеризувати закон розподілу, з яким, в принципі, ми будемо працювати відповідно до типу СМО, так, і буде розраховуватися як відношення стандартного відхилення від середнього значення, наскільки я пам'ятаю, до середнього значення взагалі. Тобто це щось типу середнє відхилення по нашому значенню до нашого середнього значення, так? І вже в залежності від того, з яким законом розподілу ви працюєте, ви знаєте ось цей коефіцієнт варіації для кожного закону, ви просто підставляєте і, в принципі, визначаєте ось ці основні параметри. Так, це що стосується одноканальних систем масового обслуговування, дещо складніше з багатоканальними системами обслуговування. Знову ж таки, для них ми будемо мати відповідно до схеми, так, відповідно до схеми, ми будемо мати декілька пристроїв обслуговування, так, може бути одна черга, вихідний потік. Хоча для СМО завжди буде одна черга, так. І, в принципі, в цьому випадку коефіцієнт завантаження, він також буде залежати вже від кількості пристроїв обслуговування, які в нас входять в пристрій, так. І він вже буде розраховуватися за іншими параметрами, враховуючи ось це значення М. І для багатоканальної СМО значення
коефіцієнта завантаження, його можна трактувати як математичне сподівання частки зайнятості тих пристроїв, які входять до даної системи масового обслуговування. Так? І, в принципі, знову ж таки, пам'ятаючи ці моменти, ми можемо з теорії масового обслуговування, системи масового обслуговування багатоканальні типу МММ з деякою кількістю пристроїв для обслуговування, вони можуть бути двох типів. З відмовами, коли зайняті всі М пристроїв і вимога отримує відмову в обслуговуванні, і з очікуванням, коли зайняті всі М пристроїв і вимога очікує в черзі. Кількість місць очікування в черзі позначається, позначимо через S. І як тільки в нас буде кількість вимог M плюс S, відповідно, вимога в цьому випадку, кількість вимог M плюс S, тобто більше, ніж місць в черзі для очікування, вимоги будуть надходити, вимога буде відхилятися і отримувати відмову. І, в принципі, враховуючи ці два основних моменти, знаючи коефіцієнт завантаження для багатоканальних систем масового обслуговування, для кожних цих випадків можна побудувати певну систему диференційних рівнянь, які будуть описувати стани СМО, а потім розв'язати ці рівняння і, в принципі, отримати параметричні характеристики систем СМО, багатоканальних систем масового обслуговування. Тобто в цьому випадку також потрібно враховувати ще й ось ці моменти, чи будуть в нас очікування, чи будуть в нас лише тільки відмови в роботі нашої СМО, чи також передбачено в нас очікування і кількість, певна кількість місць в черзі на очікування. І маємо, в принципі, для систем масового обслуговування, багатоканальних систем масового обслуговування певний набір формул для розрахунків параметрів СМО, представлені для марківських, для експоненційних, тобто для систем масового обслуговування, в яких надходження вимог і обробка здійснюється за експоненційним законом. Так? І, в принципі, всі ці формули, вони також будуть залежати від основних параметрів наших систем, параметрів, про яких ми говорили на початку. І, в принципі, знову ж таки, знаючи ось ці інтенсивність надходження вимог до СМО, середній час обслуговування вимог в пристрої, швидкість обслуговування всіх цих вимог, ми можемо легко розрахувати основні параметри для того, щоб проаналізувати системи даного типу. В принципі, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб після того, як ми проведемо імітаційне моделювання систем масового обслуговування, переконатися в тому, що все було складено правильно, ну, тобто підтвердити наші результати, отримані статистичні результати дослідження, так, підтвердити аналітичними розрахунками, які виконуються по тій чи іншій системі масового обслуговування. Так, далі. І останнє – це основи дискретно-подійного моделювання систем масового обслуговування. Проговоримо такі основні об'єкти, які саме, що саме лежить в основі дискретно-подійного моделювання, що собою представляє дискретно-подійне моделювання. Моделюючи систему масового обслуговування, ми відтворюємо її роботу в певний модельований час, і відповідно до цієї роботи ми збираємо якісь статистичні дані, які нам потрібні для того, щоб ось визначити ті показники ефективності системи. Алгоритми моделювання, вони можуть бути побудовані використовуючи формальні моделі, тобто шляхом імітації станів модельованих систем.
Ми зараз говоримо про моделювання не за допомогою якихось там конкретних програм, які дозволяють нам створити імітацію роботи системи масового обслуговування. Ми говоримо наразі про моделювання звичайною мовою програмування, тобто коли ми повністю описуємо нашу систему. Самостійно, тобто прописуючи кожні елементи, які нам потрібно врахувати в цій системі, а не просто там набираємо певні необхідні блоки і задаємо їх параметри. Дискретне подійне моделювання, воно буде ґрунтуватися на принципі просування модельного часу від події до події, якщо ці події упорядковані в часі моделювання. Тобто ми визначаємо, які основні події будуть потрібно з моделювати на проміжку модельованого часу, впорядковуємо ці події, ну і далі, в принципі, виконуємо сам процес моделювання. Для реалізації цього принципу використовують списки подій, де кожній події буде відповідати певна підпрограма обробки події, яка буде викликатися в разі її натискання або в результаті, коли попередня подія вже буде виконана. Тому для ось цього дискретно-подійного моделювання характерні основні терміни і поняття, які в принципі в загальному використовуються при реалізації програм дискретно-подійного моделювання. Ну і в принципі давайте їх проговоримо. Ну, перш за все, це об'єкти, це будь-який елемент або компоненти СМО, які ми будемо задавати явно в моделі, тобто пристрій для обслуговування, клієнт, машина тощо. Далі, в списку потрібно прописати пов'язані між собою об'єкти, упорядкувати їх за певним логічним правилом, наприклад, всі вимоги, які знаходяться в певний час у черзі, упорядковані за принципом «перший прийшов, перший обслужений» або за пріоритетом. Тобто список він може бути постійний або постійно, або змінним, так, тимчасовим, і він буде собою характеризувати зв'язки між об'єктами, які в принципі можуть виникати в системі масового обслуговування. Далі, подія характеризує миттєву зміну стану системи, наприклад, прибуття нової вимоги або закінчення обслуговування вимоги в системі. Ну, в принципі, для систем масового обслуговування це може ці дві події, вони, в принципі, будуть характеризувати ось цю зміну стану системи. Або прибула нова вимога на вхід системи, або закінчилось обслуговування попередньої вимоги. Повідомлення про події, тобто інформація про те, що станеться або сталося, і дані, які необхідно зібрати для обробки цієї події. Тобто, далі, список подій, він, в принципі, буде відображати перелік всіх подій, які будуть впорядковані за часом їх виникнення, і також відомий як список майбутніх подій. Тобто, для систем масового обслуговування тут описується там подія надходження вимоги до системи, надходження, наприклад, системи вимоги на пристрій обслуговування, далі подія надходження вимоги до черги, якщо пристрій обслуговування зайнятий, якщо черга передбачена, далі подія виходу вимоги із системи, якщо пристрій зайнятий, черга зайнята, якщо там обмеження накладається, черга не може прийняти. Далі, наступний термін – це дія, це операція, яка буде виконуватися протягом зазначеного проміжку часу, для якої відомий час початку та час закінчення. Це може бути час обслуговування або час надходження між вимогами, це може бути час перебування системи в черзі. В принципі, тобто це основні операції, які, в принципі, будуть відображати роботу функціонування СМО. Затримка.
В принципі, знову ж таки, тривалість невизначеного проміжку часу, для якого невідомо заздалегідь, коли він закінчується. Ну, в принципі, затримка може бути в як під час постановки вимоги до черги, так і, в принципі, може бути пов'язана з самою чергою, коли, наприклад, в нас є, ну, коли ми прописуємо основні правила затримки вимог в черзі, так, коли останній прийшов, першим обслужили, для якого початок обслуговування залежить від майбутніх надходжень. Тобто, коли в нас йде прив'язка вимог до тих вимог, які будуть надходити після неї, або які там були перед нею. Якщо в нас, наприклад, пріоритетність, це також буде викликати певну затримку, коли в нас в черзі повинна визначитися певна пріоритетність тої чи іншої вимоги і, відповідно, поставити за пріоритетністю ці вимоги в чергу. Ну, з модельним часом зрозуміло, це той час, протягом якого ми моделюємо і спостерігаємо наші результати, і годинник зміни, яка відображає зміну модельного часу. В загальному, ось ці основні всі терміни, вони, в принципі, визначають дискретно подійні моделювання, і, в принципі, вони його задають. І якщо говорити про визначення дискретно-подійного моделювання, то це моделювання роботи системи в дискретні моменти часу, коли настають певні події, які відображають послідовність змін системи в часі. Тобто ми моделюємо роботу системи лише в конкретний час, коли відбувається зміна, стану цієї системи, тобто коли або на вхід системи подає, надходить якась вимога, змін, стан системи змінюється, або коли, наприклад, система виходить з пристрою обробки, також відбувається зміна стану системи. Так, ну, в принципі, якщо розглядати на прикладі система масового обслуговування з одним пристроєм, то для обслуговування подій відбувається в моменти надходження вимоги до системи і в кінці обслуговування пристроєм. Якщо говорити про багатоканальні системи, там дещо складніше, там же перехід від одного каналу до іншого, прописуються умови ось цього розгалуження, і там більший набір цих подій, які, в принципі, ми моделюємо, і які, в принципі, ми враховуємо при дискретно подійному моделюванні. Так, далі ще ми будемо більш конкретніше в подальшому говорити про саме дискретно-подійне моделювання саме систем масового обслуговування, більше ще зупинимося на цих моментах. І, в принципі, ми з системами масового обслуговування будемо працювати і на лабораторній роботі, і ще в теоретичних наших, на лекційних наших заняттях. Далі, так, 15.13.54. Ще в мене тут був приклад розв'язку задачі, тобто що собою може представляти приклад задачі на складання формальної моделі системи засобом мереж масового обслуговування. Тобто в нас тут є задача, є мета моделювання, однак, в принципі, приклад розв'язання задачі, він винесений в теоретичний матеріал до даної лекції. Я пропоную вам самостійно ознайомитись, він досить простий цей приклад. Тобто тут ми прописуємо всі основні умови роботи нашої СМО, яку нам потрібно в майбутньому змоделювати. Вказуємо, що на
інтенсивність надходження наших пакетів, так, або наших вимог, в даному випадку це пакети, вказуємо ось ці умови, які будуть характеризувати черги, в якій повинні бути реалізовані в цій системі. І нам потрібно лише, дотримуючись ось цих основних умов, скласти певну СМО, яка буде характеризувати. Метою моделювання в цьому випадку є визначення ймовірності підключення резервної апаратури, відсотку пакетів, які не передались через завантаженість лінії зв'язку, та статистичних характеристик черг пакетів пункту А та у пункті Б. В результаті, враховуючи ось ці всі основні моменти, які визначені в умові задачі, ми отримуємо певного типу систему масового обслуговування з чотирма каналами, з чотирма СМО. Кожна з них буде характеризуватися наявністю або відсутністю черги, своїми характеристиками, параметрами. І, в принципі, якщо врахувати всі параметри, які були прописані відповідно до умови, ми отримаємо систему масового обслуговування наступного виду, так, яка буде характеризувати, буде відповідати основним поставленим умовам задачі. І, в принципі, ми отримаємо ось таку формальну модель представлення системи масового обслуговування. Все це є розписано в теоретичному матеріалі до лекції. Я його вам скину самостійно ознайомитись, бо в нас вже там часу не хватить це розібрати наразі. Якщо виникнуть якісь питання, почнемо наступне заняття з відповідно до цих питань. На цьому сьогодні все. Які до мене будуть питання? Є одне маленьке запитання, але воно не зовсім по даній лекції. Воно пов'язане із лабораторною роботою номер 3. Там угу. методичці, там ось для прикладу наведена була схема, і там блок, який називається клок, тобто, який задає тіки для схеми, і в ньому всередині цифра 500. І в цьому, власне, і питання, що чого там саме так воно задано, бо коли на практиці це я намагався реалізувати, то там виявилось, що час симуляції, від клока він не може за визначенням залежати, він визначається в MATLAB Simulation Stop Time, а не годинником. Тож, що саме за значення вписується в годинник? Так, саме так. Тобто годинок – це та кількість, це вона напряму залежить від стоп-тайму. Там 500 прописано, оскільки я скрін робила за умови, що в мене час симуляції був 500. Тобто годинник, він відображає те, що було в часі симуляції? Він відображає кількість, ми говоримо про те, що в нас йде... Нам же потрібно там порахувати, скільки в нас було викидів зроблено, так? Скільки з них потрапило в наше коло, і скільки в нас всього було цих точок. І ми відштовхуємося від того, що ось цей час моделювання нам і дає загальну кількість точок, які ми отримували протягом нашого моделювання. Якось заплутано трохи, але тобто нас цей час потрібен для того, щоб змоделювати загальну кількість точок, яку ми отримуємо протягом всього часу моделювання. Тому ми прив'язуємося до часу моделювання. Якщо в нас там час моделювання 100 секунд, значить ми 100 точок викидів зробили. Якщо там в нас 500, 500. Там 500, воно в прикладі просто наведено, однак це не зафіксоване число. Воно буде змінюватися в залежності від зміни вашого модельованого часу, як було сказано. А чи може бути таке, що в мене після прогону, по суті, симуляції, на годиннику нічого не виведеться?
в якому масштаб змінювали, можливо, блок не може вивести, бо там якісь цифри, чи в якому плані нічого не виведеться? Значення самої кількості часу, чи що? Ну так, на годиннику, якщо воно не відобразиться, то треба просто змінити масштаб. Ну, як варіант, погратися з блоками. Ми там розбирали, що бувало, що коли коефіцієнти для блоку gain велике значення, воно його не може показати. Те ж саме може бути і для блоку часу. Якщо симуляція запустилась, MATLAB видав вам результати, значить все ок. Ну, тобто, значить воно все порахувало так, як ви там прописали. І в самій моделі помилки, ну, скажімо так, помилка може бути в самому підході до реалізації моделі. Однак з технічної точки зору для MATLAB проблем з блоками немає. Тому якщо він не відображає, скоріш за все, це можливо масштаб якийсь там, або якісь такі зовнішні налаштування. Бо якби була якась біда з самою програмою, воно б вам написало помилку обов'язково. Добре, дякую, я зрозумів тоді. Якщо ні, якщо маєте сьогодні час, я буду сьогодні працювати з першою і другою групою, долучайтесь, ми більш конкретно подивимося, що там у вас, щоб я наглядно зрозуміла, в чому там питання і які там проблеми з результатом в такому плані. Ну, якщо ні, то можемо розібрати вже в четвер з вашою групою, там заодно відповісте, здасте після того, як розберемося. Добре, зрозумів тоді. Все, якщо питань немає, тоді на сьогодні все. І до зустрічі на практичних. Все, гарного дня, до побачення.